Привіт, мене звати Михайло Павленти, це телеканал UA Тернопіль, програма «Файний ранок» та рубрика «Знають лише українці». Сьогодні на вулицях Тернополя похмура погода, але сподіваємося, що вона не перешкодить нашим тернополянам, нашим дорогим співвітчизникам відповісти правильно на 5 запитань, точніше продовжити крилаті фрази і не тільки українські вислови, які знають лише українці. Тож сьогодні тернополянам ми запропонуємо такі вислови. Щастя, здоров'я, многая літа, хто довго ходить, той сам собі шкодить, дарованому коневі в зуби не дивляться, два бобри брунатно-бурі бабрались в брудній баюрі, та нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Дивимось, як відповідають на це тернополяни. Той сам собі шкодить. Той сам собі шкодить. Ой, не знаю. Той багато працює. Той сам собі шкодить, ну. Сам собі шкодить. Прекрасно. Той сам собі шкодить. Прекрасно. Ужас. Хто довго ходить, не той знаю. Сам собі шкодить. Прекрасно. У зуби не заглядають. В зуби не дивляться. У зуби не дивляться. В зуби не заглядають. В тіво, тудово не дивляться, ну. В зуби не задивляються. В зуби не дивляться. В зуби не дивляться. Техоплавають байорі. Що можуть робити два бобри брунатно бурі? Бавитися. Ох, це якась скоромовка. Це скоромовка. Що можуть робити два бобри брунатно бурі? Вони якусь загату роблять. Бабрились в брудній байорі. Хто такий колір? Оце я не знаю. Що можуть робити два бобри брунатно бурі в байорі? Гристи дерево. Щось там перебороли. Перебурі. Перший раз чую. Многая літа. На довгі літа. Будьмо. Дуже добре, четверта фраза. Щастя, здоров'я. І многая літа. Радості, багатства дітей, племінників, внуків, всього, коротше, щоб було багато. Добре. І многая літа. Треба мати кожному. Весілля, щастя, здоров'я і... Многая літа. Благополуччя. Не роблять вам в житті погоди такої, як є зараз. Не роблять нам в житті погоди. Не роблять вам в житті погоди. Минають стороною. Не роблять вам в житті погоди. Вас минають. І не роблять вам в житті негоди. Не роблять вам в житті поганої погоди.